Не от такому складі ми зараз намагаємося щось зробити, щось показати. Чесно кажучи, перепрошую ще. Так, нормально. Чесно кажучи, ситуація в країні така зараз, що коли заходить мова про українську народну творчість, особливо між молодими людьми, взагалі-то я таких розмов навіть не чув, але коли чув, то виникає на обличчі саркастична посмішка, знаєш, і якось та розмова переривається не в користь тої народної творчості. Ну, жаль, це дуже, дуже це просто, коли вмикаєш телевізор і там транслюють якусь таку програму, типу, з якимось гупаком таким, ще з сталінських часів, і з цим там, з Палацу Україна чи звідки. Це єдине, що ніби от презентує українську народну творчість і на телебаченні, і взагалі в нашій країні. Тобто це шаровари, гопак і кінець, якийсь там оркестр народних інструментів може бути. Але ми сьогодні дуже позитивно всі настроєні. Так, але ми вирішили, так, власне, через свою призму перепустити і показати то в такому вигляді, в якому, я думаю, не соромно тим молодим людям буде відбирати ту українську народну творчість. Добре, я нормально так усішався. Ну, ти сказав, що ти з Лапландії. Так, ніби тоді нормально. Фірмовий чувак, ти можна питатися. Добре, тоді давайте розпочнемо. І першу пісню ви презентуєте, щоб всі вже мали певне уявлення про цей проект. Добре? Поїхали? Поїхали. Це «Маломанія» на телеканалі «1+1».
Ви дивитесь програму «Маломанія». Сьогодні вона дуже святкова, дуже різдвяна, дуже новорічна. Залишайтесь з нами, а зараз невеличка пауза. Маломанія в ефірі телеканалу 1+1. От з Вірітьога на цей інструмент. Хто мені скаже правильно, як він називається, цей отримує від нас касету. А хто це інструмент і отримає? Хто ще скаже, з якого звіра чи з чиєї бороди там робиться волос для смачків, той отримує компакт. Ну щодо інструменту, я точно можу сказати, що це на кобзу. Я прав, так? Так, і не рояль. Тому мені касету вже можна дати. Так, добре. Ну і ще одне останнє запитання особисто від мене. Тобто, і уважно слухайте, будь ласка. І в якому році це сталося? Сталося що? А взагалі? В якому році це сталося? Добре. 246-8186 – це спеціальний телефон саме для ваших відповідей. 246-8186. А якщо ви хочете з нами поспілкуватися, поставити деякі питання, або взагалі побажати, як-не-як, а Новий рік та Різдво на носу, тоді 235-8181 – номер нашого телефону. Якщо я не помиляюсь, у нас є вже телефонні дзвоники. Добрий вечір. Алло. Добрый вечер. Это я говорю, да, сейчас? Да, это вы говорите. Это... Очень приятно. Добрый вечер. Очень, ну, во-первых, я жду своей очереди, а тут в это время звучит вопрос. Значит, это альт, второе, конский волос. С чем связан второй вопрос этого парня? Я не понял. Ну, все, значит, не мог признать. Это было питание. В каком році это стало? Это снова я. Я думаю, что вы заработали... касету, і от Андрій Підлужний вирішить, чи заробили компакт, якщо так, якось... Обов'язково, правильно відповідь. Насправді, треба було просто якось з гумором відповісти на це його дивне запитання, і все було приємно. Побажання будуть якісь, або питання саме... Так, іменно, собственно, тому я позвонив. Ну, так. Во-первых, дзвоню вже третій раз, ми вже з вами знайомі. Надіюсь, пообщаємося і в дальнішем. Ребята, дорогі ребята, от наступає 2000 год, і мені в вашому лице, я не знаю, може бути, слідуюча передача, я вже на нього не дозвонюсь. И в вашем лице хотелось бы все-таки пожелать всей нашей уважаемой украинской эстраде, ну, не будем брать таких метров, как народные артистки там Ирины Билок и Астраи. Так, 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 так. Продолжите свою думку, если можно, швидше, потому что мы уже... Где вы? Після слова «Астрая» німці перевізали кабель. Далі додумайте самі, це був такий конкурс саме для вас. Добре, ми продовжуємо нашу програму, це «Святкова меломанія» в ефірі телеканалу 1+1, і в нас різдвяна музика від спеціального, унікального, я б сказав, проєкту про Тараса, що буде далі. Ну, поїхали. Поїхали. Рождество Божого дитяти, браття українці йдуть його вітати. Тут дайлемки співають, подоляки все грають, волиняк що сміркує, бойко й лемко танцює, полтавець плясає, гуцулем вітає, трара, трара. Жаркий сміхи, Ісус маленький б'є в ручки з утіхи. Тут елемки співають, подоляки все грають, волиняк що сміркує, бойко й лемко танцює, полтавець плясає, гуцулем вітає, трара, трара, трара. Села, щоб та дитина була все весела. Тут дайлемки співають, подоляки все грають, волиняк що сміркує, бойко й лемко танцює, полтавець.
красає, гуцутрем вітає, тра-ра, тра-ра, тра-ра-ра-ра-ра. Ісусе милий, бався разом з нами, і з івасями, і з митцями, тут айленки співають, подоляки все грають. Полтавець плясає, гуцутрем вітає, тра-ра, тра-ра, тра-ра-ра-ра-ра. Бовся рождає, хто ж то може знати? Святкова маломанія в ефірі телеканалу 1+1. Хлопці та дівчатко. Ви вже вирішили, як відсвяткувати початок нового тисячоліття? Якщо так, то хто саме як намагається це зробити? Так, давай. І в мене саме таке примітивне, напевно, відношення до того нового року. Дуже багато нулів і дуже багато людей намагаються якось собі прикрасити, там, розромантикувати, якщо можна таке слово вжити. Тобто кудись виїхати обов'язково. Я буду той перший рік зустрічати от в себе вдома, спеціально нікуди не поїду. Сім'я? І так. Я саме так. Ми, напевно, двоє з тобою в Києві залишимося, я так підозрюю, тому що більшість виїжджає. Решта поїде, добре. А я все-таки збираюся вирушити в подорож. Я хочу зустріти цей новий рік відокремлено від оточуючого мене світу, бурхливого. І я... Взагалі сама? Так, мені складе компанію спокій, тиша, легке свіже повітря. І, ну, я маю на увазі морське повітря. Тобто взагалі нікого? Море буде тихо розмовляти за вікном, а в кімнаті буде горіти вогонь в камінні. Тобто взагалі друзів не буде, взагалі нікого не буде, буде тільки вогонь, буде тільки море і тільки Юлія Лорд. Та, я буду медитувати. І десь там в голові буде кружляти танець душ. І буде палитися фіміам. Да. На стіні десь буде фото брудне як ангел і все. Головне, щоб той вогонь з каміна не перекинувся на підлогу. Добре, Тарасе. Складе компанію пожарник. Тарасе, ти я збираюся насправді в Карпатах і святкувати Новий рік. І от, до речі, там, може, ці люди, які мені будуть позичати свою хату в горах, мене дивляться, я їм хочу нагадати, що я не можу до них додзвонитися ніяк. І от я вже настроєний туди їхати. Це в Долинському районі, в Івано-Франківській області, в горах. От, до речі, ми якраз зараз будемо виконувати колядку, яка називається «В глибокій долині». Добре, Шуряня, якщо можна, дуже коротко, як я ти плануєш? Я думаю, що чим більше пафосу, тим більше це все спокійно проходить. Я думаю, 2000 рік так само, як і 99, будь-який, та 98. Так? Я також буду спиляти вдома, але я поїду до себе, до рідних. Ну, ви, до речі, всі згодні, що це буде нове тисячоліття? Я так. Я так. Там Тарас дає. Я так само. Та ні, мені насправді все одно. Все одно, добре. Якщо навіть це не так, то буде і наступного року. Андрій не залишився, я так бачу, по його вичу в нього такі наполеонівські плани. От, я взагалі збирався зустрічати з Андрієм Кузьменком, але після його слів я так чую, що прийдеться повертатися в Тернопіль. Ну, мабуть, він має тебе на увазі. Я мав тебе на увазі. Тобто ти як член його сім'ї, він сьогоднішнього дня тебе взяв. Ти сьогоднішнього дня вже мене на увазі маєш? Так. Звичайно. Добре, що тільки на увазі. У нас є питання від телеглядачів, здається. Так, добрий вечір, слухаємо вас. Дуже уважно. Добрий вечір. Це я, Олег зі Львова. Я хотів, власне, запитати Кузьму, коли він був на Люксофем. Він говорив, що Еутерпа – це є проект, який йому приснився. І потім він з Шурою вже домальовував до нього крила. І чи можна вважати крилами – це Тараса Чубая, Юлії Лорд, Андрія Підлужного. І на касеті, коли ще грають, там три пісні тих були, там ще була його мама і ще вчительки з музичної школи. Шкода, що ти Андрія Підлужного знову останнього назвав, бо у нього знову включиться комплекс неповноцінності, і ми тут будемо мати цілу авантюру. А хто там ще був? З ким? З Шурою? Так, звичайно. Прошу? З Шурою там сказав? Ні. З Шурою. А, нормально. Звичайно, я мав на увазі... Частенько
мав на увазі, власне, те, що ти перерахував. Дякую тобі за те, що ти відбираєш ту музику. І дякую всім тим людям, кому вона сподобається і на щось доброго надихне. Дуже дякуємо вам за запитання. Залишайтесь з нами, якщо ще є у вас запитання, 235-8181, це номер нашого телефону, а в нас є наступна пісня. Поїхали далі, Тарас. Угу. 3, 4.
приводу сьогоднішнього проекту наші гості, до речі, вже зробили або розпочали роботу над кліпом. Що в них з цього вийшло? Давайте з вами усі разом і подивимось. Добре. Добрий вечір ще раз, це меломанія, цвяткове меломанія в ефірі телеканалу 1+1. Тарас, мені здається, що ти дуже полюбляв у дитинстві дивитись фільми з Луї де Фюнесом. В тебе така ж добра міміка є в нього. Справді, дійсно, я любив фільми з Луї де Фюнесом, взагалі з цим, з Пєром Рішаром, з Бельмондо. От, в мене була така симпатія до французьких. Хочу прокоментувати. Ти Тарас, ти не мусиш про то так наголошувати лишній раз. Шуляні, а в тебе, як у Фредді Меркурі, здається, у кліпу це було «I want to break free», така дуже кльова жінка вийшла. Я без усяких, просто так. Я старався просто. Ти актор, дуже добрий актор. Я поясню фабулу, з вашого дозволу, того кліпу. Тобто, ми випустили на католицьке Різдво, на фірмі «Караван CD», альбом, який вийшов на компакті і на касеті. Та, до речі, в мене тут в руках, можна його показати. Прошу подивитися, який називається «Наше Різдво». І на той альбом, крім чотирьох колядок, котрі ми сьогодні співаємо, входить так само пісня «Плачу Єремії» Миколай Бородатий, і ми зробили на неї спеціальний дискотековий ремікс, тобто танцювальний, такий на компакті видуженій версії. Так, власне, то він був. Миколай Бородатий, він так само називається, ми його ремікснули в студії. І на радіо він існує і в кліпі в скороченій версії, а на компакті він такий 6,5 хвилинній версії, так що можна буде добре побавитися. Кліп скоро буде готовий, готується він на OTV, на музичному каналі, так що, дасть Бог, з понеділка ми його побачимо. Тарас, ти мені обіцяв подарувати цей диск, тому я думаю, це сьогодні зараз. Ну сам чоловік відповів на питання, це якщо для нього, а для тебе не. Ну добре, тоді хай це буде для нього. Ну для мене в тебе є, так, обіцяю? Так, звичайно. Добре. Чи є в нас питання від телеглядачів, зараз ми дізнаємось. Чи є питання? Чи є питання? Пауза, питань, мабуть. Алло. Є, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Це Поліщук з Херсона. Дуже приємно. Да, я, честно говоря, я Скрябин часто слышала, но как-то не придавала значения, потому что сейчас столько новых групп, которые кому-то подходят, кому-то не подходят. Уже стари. Но сегодня я поражена, я увидела вашу музыку, я услышала вашу музыку, я увидела ваше лицо, я увидела вашу душу, увидела Юлечку, не отпускайте ее от себя. Все, Юля. Мальчики, я желаю вам здоров'я, я желаю вам мудрості. Ну, дівчатки теж пожелайте ще. Дуже дякую. Да, девочки, то не є наша, то є наша з вами музика. Я желаю, так, щоб ви завжди були колективом, щоб ви були братцями і по музиці, і по житті. Дякую. Нам надзвичайно приємно послухати. Дякую. Дякуємо. Дуже приємно. Я желаю Юлі, щоб вона ніколи не утомляла, щоб їй ніколи не хотілося одиночества. Я так думаю, що вона не утомилася. Дякую. Це кльово. Її в возрасті треба любити, треба жити, треба двигатися, йти вперед з її голосочком, з її внешністю. Та це її продюсер заставляє таке говорити. Вона насправді дуже жива. Я хочу вам сказати, доброго вам життя. Ага. Удачі вам во всьому. Ви знаєте, вас так приємно. То низький уклін моїй землі. Я дуже люблю свою Україну, дуже люблю своїх людей. І я дуже задовільнена, що я сьогодні вас почула і побачила. Дуже приємно, дуже дякую. Ми б слухали вас і слухали весь ефір, але, на жаль, в нас не так дуже багато часу. А питань ще і взагалі побажань є багато, як-не-як сьогодні вже святкова програма. Сьогодні ми говоримо про Різдво та про Новий рік. Чи є в нас ще питання? Добрий вечір вам. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий. Добрий вечір. У мене... ой, господи. Нормально. У мене пропозиція до Тараса. Тарас, це Дмитро Чернігова, якщо пам'ятаєш, я підходив до тебе після концерту якось. Ну, думаю, що так. Так, то прошу питатися, Дмитро. Тарас, ти якби живеш на Західній Україні, ти давно плануєш піти в гори, у Карпати? Я не розумію, ще раз прошу, чи я хочу піти в гори, щось там про Карпати. Кажіть не дуже швидко, тому що ви таким... Такою катавасією кажете, якщо можна... Я зрозумів, що про гори. У мене до гір особливе ставлення. Я вважаю, що це спеціальне енергетичне місце таке, особливо в Карпатах. Ну, і туди обов'язково, принаймні, раз-два в рік треба з'їздити, щоб підзарядитись. І я ще ніколи Новий рік не зустрічав в Карпатах, тому я хочу туди поїхати. Він ще що хоче запитати. Вибач, Тарас, що я тебе перебиваю. Тарас, у мене пропозиція.
Так. Слухай, може на той новий рік не їдеш у Карпати, може приїде Чернігів. От все до чого зводилось. Лишилося зовсім мало. Чернігові мінімальні Карпати збудували. Ну, мабуть, у 2001 році Тарас так само і зробив. Дякую за запрошення, принаймні, це гарно. Так, звісно. Дуже дякуємо вам, залишайтесь з нами, ще в нас є час, звісно, і ваші питання за телефоном 235-8181. Ну, а зараз до найістотнішого, до музики. Продовжуємо. Серце отвори.
нас ще є час у програмі «Меломанія», у святковій програмі «Меломанія» на телеканалі 1+1. Залишайтесь з нами, ми продовжимо за декілька хвилин. Пристойний Санта-Клаус, маю декілька подарунків, але для того, щоб їх заробити, ви знаєте, треба щось розповісти. Звісно, що сьогодні я не буду примушувати наших хлопців та дівчатку розповідати віршики, але якщо можна, якусь новорічну історію, новорічний анекдот, якщо хочете, я можу розпочати. В мене є таке, мені дуже подобається, такий дуже добрий, якщо так можна сказати, в лавках анекдот, така історія, як диригент засинає у передноворічну ніч, і таке йому сниться, що немов би до нього спускається янгол і каже: «В мене для тебе є дві новини». Одна каже: «Добре», друга: «Пане, з якої почати?» Той каже: «Розпочинай з доброї». Той каже, мабуть, Кузьма вже знає, бачу: «Коли ти помреш, то ти станеш диригентом великого оркестру, де гратиме Паганіні, де співатиме Лучано Повоті, Пласідо Домініо, де безліч інших виконавців, де на беках буде Тарас Чубай, Юлія Лорд, Кузьма, Андрій». Добре, той каже: «Ой, клас, клас», каже. А яка ж друга новина, погана новина? Репетуйся завтра о 9:30. Я, як не дивно, пам'ятаю, саме перше Різдво в своєму житті, мені було 5 років, так. І я своєю цьоцею з вірою йшов по своєму селі, по сідому, і так страшенно хвилювався, ну, для мене то було щось таке надзвичайне, я ніколи не мав стику з тим святом, що за 5 хвилин на мене навчили, по-моєму, 4 чи 5 колядок. І я їх от до сих пір пам'ятаю, співати не буду, бо часу нема. Дуже, дуже дякую. Ще є щурені? Ну, думаю, всі будуть там на свята сидіти за столами, розказувати тости. Якщо в тебе є тост, давай ми його на кінець залишимо. Добре, це буде тост від тебе. Тарас, чи є в тебе історія? У мене дуже багато історій, вони довгі і треба окремо зустрітися, я тобі розповім. Добре, тоді хай буде. Заспівай. Він чув про тости, зрозумів. Не дуже ефірні, так? То тоді давайте заспіваємо останні пісні на сьогодні, але, звісно, ми ще не прощаємось, у нас ще є подарунки для сьогоднішніх гостей. Залишайтесь з нами, це святкова «Меломанія» на телеканалі 1+1. Что может знать Иисус мой имя, Мария му мати. Тут ангели чудятся, рожденого бояться, Авіл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі є кляться. Плоти Бога бачу, тут же. Йосиф старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале оточай. Рожденого бояться, Авіл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі є клячуть, плоти Бога бачуть. Хор ангельський їй допомагає.
я тут. Як ви бачите, я вже підготувався добре, там от стакани вже є. Але спочатку декілька подарунків. Звісно, я от, мабуть, розпочнемо ми з Тараса. Таке дуже, мені здається, дуже львівський подарунок. Дуже практичний, так? Дуже практичний, так. Російські лапті, дуже так. Львівський подарунок. Це львівські лапті. Це ці постули. Вибач, якщо я помилився трохи з твоїм розміром, так. Ні, насправді це мій розмір, ти вгадав. Добре. Так, наступний подарунок в мене до Скрябінів. Ви, я знаю, спеціалісти з приводу там танців пінгвінів, але спочатку треба його виховати трохи. Вам на виховання даємо пінгвінчика. Так далі. Андрій, для тебе в мене є подарунок. Ти про сонце співав. Тут, мабуть, про місяць заспіваєш наступну пісню. От, про луну. Сподіваємось, не про голубу, так? Так, і є ще один. Як кажуть, у Юлії Лорд у кліпі, здається так, у кліпі «Танець душ» там води не вистачало, вона була тільки на донці. Так ось, щоб її вистачало, і вона була дуже прозора. Тим більше ти сподіваєшся дуже добре святкувати Новий рік з водою. Також ось тобі такий подарунок саме дякую. Від нас, від програми «Романія». Так, дуже дякуємо. Дякуємо тобі. Ага. А тебе я облишив. Ну, ви ж удвох Скрябин. Добре, вам такі дуже кльові так, от, календарики. Так, це від студії 1+1. Ну і, звісно, в нас є. Шуряня вже підготував коротенький тост, у нас є шампанське, ми його відчиняємо і ми вже готові до нового року. Треба ще додати, що це не тільки новий рік. Якщо взагалі подумати, то ми живемо з вами на порозі нового року, нового століття, нового тисячоліття. Це не всім дано, мабуть, це треба також цінувати. Так, давайте я буду передавати, так? Ви там якось по... Шуряня, ти вже тост згадував? Що ще кажеться. На то свято. Тобто скоро ми всі будемо казати, Христос Шурень, все рождає. Мабуть, ти вже тримай одного бокалу і розпочинай тост, поки я хлопцям передам останні бокали. Добре, розпочинай тост, ми тебе слухаємо. Ну, я думаю, всі будуть сидіти за святковими столами і розказувати якісь там тости. Я вам здам один такий веселий тост. Як приходить дуже маленький, але дуже гордий козлик свататися до початок добрий. Молодої львиці. Просити в неї руку і серце, щоб вийти. Лапу і серце, щоб вона вийшла за нього заміж. Але вона відказала маленьку гордому козлику і вийшла заміж за йожика. Так що давайте вип'ємо за прикольних пацанів. І всього вам найкращого у цьому на російському столітті та тисячолітті. Залишайтесь з нами. Ми з вами зустрінемось вже наступного тисячоліття. З вами був я, діджей Паша, та дуже гарна, цікава компанія, гарна музика. Гарна вам музика в наступному тисячолітті. Веселих свят. На все добре.